категорично всіх вітаю. Я сьогодні зустрічаюся з цікавою людиною, яка опікується реабілітацією бійців та й взагалі станом здоров'я бійців. І він висвітлив одне таке питання цієї проблеми, про яке я не задумувався. Станом на зараз, принаймні, за стандартами державних гарантій забезпечення реабілітації людей загалом, бійців, зокрема, поранених, у випадку, якщо пошкоджена кінцівка, я просто до прикладу дуже примітивізую, тобто державне забезпечення фінансове складає умовні 10 тисяч гривень, там 7 чи 15, це не істотно, ну якась сума. Візьмемо умовно 10 тисяч гривень. Для цього, ну, щоб ви розуміли, різні ж бувають клінічні випадки, треба сильно повозитися, бо розтрощені кістки, які потребують спеціальних або імплантів, і або ще й зовнішнього металоостеосинтезу, такого, може, бачили спицями, коли проколюють кістки і фіксують їх у певному положенні. І людина з цим апаратом має ходити, доки не зростуться. Плюс пошкодження м'яких тканин, плюс, скоріш за все, зміни кровопостачання, перебиті нерви. І відповідно це повозитися треба кілька місяців. Тобто на все це приблизно програма державних гарантій покривається, ну, близько 10 тисяч гривень. У випадку, якщо, наприклад, йдемо іншим шляхом і відбувається ампутація кінцівки, то на саму процедуру ампутації, реабілітацію, протезування, подальший догляд виділяли, ну, в різні часи. Я не дивився ще ці рознарядки, це тільки зі слів цього фахівця. Від 700 тисяч гривень до умовних 2 мільйонів гривень. Тобто просто уявіть собі різницю у матеріальному забезпеченні чи фінансовому забезпеченні випадку, коли ми рятуємо кінцівку бійцеві, або навіть цивільному, у якого кінцівка пошкоджена, рука, нога. І в випадку, якщо не рятуємо, ампутуємо і далі вже возимося щодо пристосування, протезування тощо. Іронія в тому, що скільки ми, ну, взагалом люди, і зокрема медики, і лікарі, скільки ми не були альтруїстами, навіть тут не про альтруїзм йдеться, а про філантропію, тобто чоловіко, людино, любимість таку. Намагалася бути етичними, але ж без фінансування нічого не працює. І оскільки ці гроші приходять не в кишеню лікареві, а у той медичний заклад, де здійснюється і хірургічне втручання, і подальша реабілітація, причому як фізична, так і психологічна, подальше протезування, підлаштування цих протезів, зміна їх, якщо потрібно. Так, чомусь припинилася трансляція. Можливо, упередженість у визначенні того, яким саме чином цим бійцям чи цивільним, у яких пошкоджено руку чи ногу, допомагати. І більша прискіпливість до випадків, коли лікарі приймають рішення чи пропонують рішення зберегти кінцівку і пройти всі кола пекла у відновленні живих тканин на користь, тобто може бути комісія на користь рішення чи схильність така, не усвідомлювана навіть, щодо ампутації, бо відтя в кінцівку це теж непросто, і культю сформувати, і подальшу реабілітацію пройти, підібрати протез, і далі навчити людину користуватися ним, ну і так далі. Це тяжка робота, але ж вона фінансована принципово на іншому рівні. І це ми говоримо тільки про програму державних гарантій. Плюс існують ще інші джерела і масштаби
кофінансування, дофінансування і так далі. Ну, от сьогодні ми зустрінемося, поговоримо щодо цього, обговоримо, як ми бачимо, хоча б освічена людина в цій галузі. Я організацією охорони здоров'я не сильно займаюся, так, по зальоту, оскільки вибудовую і власні бізнеси, і зараз медичний кластер задумав зробити, і я думаю, що вдасться. І волею-неволею, хочеш, не хочеш, доводиться в управління, в менеджмент охорони здоров'я залазити. Так от я до того, що є така проблема. І як її розв'язувати, я навіть не знаю. Якщо хтось з слухачів, чи вживу, чи у запису, має якісь думки, як саме зробити так, щоб прирівняти перспективи відновлення живих тканин пошкодженої кінцівки у тих же бійців і протезування. Нагадаю, що наразі, на мій погляд, ніхто не хотів би йти шляхом ампутації. І думаю, що не хоче. Просто є такі обставини. Ампутацію підтримано в масштабах кількох мільйонів гривень, а збереження кінцівки близько 10 тисяч гривень. Оскільки потреби у кількісному плані, тобто скільки таких людей є з пошкодженими кінцівками, і в плані фінансування шалені, тобто я прогнозую, що таких людей буде десятки тисяч, це щонайменше. Можливо, за сотню перевалить. Я умовно кажу протягом року. Це може бути мізерне пошкодження, умовно, пальців, кисті, але ж все-таки це істотно знижує працездатність людини. І аж до пошкодження повністю однієї або кількох кінцівок, ускладнених іще іншими змінами, там, пошкодженнями хребта, спинного мозку, головного мозку, серцево-судинної системи тощо. Тобто це все створює додаткові умови щодо порушень загоєння, щодо додаткових потреб у реабілітації. І як тут бути? Ми, думаю, що зробимо десь у середині жовтня, мабуть, круглий стіл серед тих стейкхолдерів. Це і громадські організації, і фонди, і реабілітаційні центри різної форми власності. Щоб хоча б почути думку їхню, представників цих стейкхолдерів, як вони це бачать. Бо я точно знаю, що я дивлюся однобоко. І моїх компетенцій, знань, ну, просто фізично не вистачить для розв'язання цієї проблеми. І залити грошима, це навіть якби вони були, їх немає, звісно. У нас головне зараз втримати натиск цієї рашистської навали і відкинути їх, відвоювати наші землі. Але ж з іншого боку, якісна реабілітація бійця, зокрема з пошкодженими кінцівками, дає можливість більшого повернення на інвестиції. Тобто в кожного бійця, який зараз воює, навіть якщо він перед тим, як пішов воювати, не був підготовлений спеціально, немає фаху там спеціального воєнного, вже витрачено багато, ну, він сам витратив багато часу, грошей і держави, і він сам, і донори різних джерел. І він вже здобув певний досвід. Він певним чином вмотивований. І якщо ампутувати кінцівки, не те, що прям без розбору, але, ну, не завжди виправдано, то з дуже великою вірогідністю ці люди вже не зможуть продовжувати воювати.
Вони, звісно, будуть брати участь в іншій постаті, будуть ділитися своїм досвідом тощо. Але це вже трошки не те. І навпаки, якщо ми збережемо їм кінцівки, якщо вони будуть більш спроможними в фізичному плані, а заодно і в психологічному, то з більшою вірогідністю вони повернуться в стрій, вони ще з більшою ярістю будуть захищати, відвоювати батьківщину. І я вбачаю в цьому, в неопераційному, а скоріше тактичному плані, тактичній перспективі, набагато більшу користь, вигоду нашу всю, сукупно, все-таки вкластися в реабілітацію, все-таки зберігати кінцівки. Ну, врешті-решт, це ж люди, які колись повернуться у мирне життя, може, оберуть кар'єру військового, їм ще знадобляться ці кінцівки, і все-таки людина більш повноцінна, коли не вимушена користуватися протезом, а має власні частини тіла. От. І, ну, як на мене, можна було б створити цільову програму. Тут не просто фінансування, а програму експертизи, я б сказав, стану людей з пошкодженими кінцівками, їхньої реабілітації. І вже в останню чергу створення інфраструктури для цього. І лише в останню чергу чисті гроші. Тобто проблема в грошах, але навіть якщо залити, я ж кажу, цей ринок грошима, все одно є проблема у закладах, у їхньому розташуванні, у логістиці, у можливостях пропускній здатності закладів для реабілітації і до реабілітації, навіть у медичних закладах ще попередніх ланок, і у фахівцях, і в обладнанні. Ну, тобто я мрію і думаю, що тут якраз доречно цією мрією поділитися, зробити поки що пілотно. От зараз, можливо, вам видно, я в Ужгороді, це якраз пройшов під пішохідним мостом. Тут поки що в відносно невеликому місті з гарною, насправді, інфраструктурою медичною створити такий оазис, знаєте, як пілотний проєкт, де кілька десятків військових залучити, зберегти їм кінцівки, хоча це, мабуть, їм збережуть на попередніх етапах, бо сюди, коли вони доїжджають, це вже друга чи навіть третя ланка реабілітації. І на них спробувати налагодити, я думаю, що вони погодяться, повністю все фінансувати, знайти фахівців, знайти обладнання необхідне, приміщення, заклади, ну все, що треба. І як пілотний проєкт, такий, знаєте, як мінімальний життєздатний продукт, на них потренуватися, подивитися, як воно працює в мініатюрі, в масштабах кількох десятків людей, конкретно в Ужгороді. Коли, ну, скоріш за все, ми наробимо якихось помилок, вони не будуть фатальними, бо вже є досвід, кілька десятків теж військових, ми їм допомогли в якійсь мірі відновитися, і вони вже повернулися в стрій давно. І вже є кілька разів знову поверталися, і знову, я маю на увазі, їх травмувало, і знову вони поверталися деякі. Просто зробити, описати цей досвід найкращий і спробувати потім масштабувати до інших міст. Ну, я просто зараз на тривалий час вирішив затриматися в Ужгороді і загалом в Закарпатті, то можна, наприклад, там, в інших містах Закарпаття. Далі подивимося, що це працює вже в кількох локаціях, кількох населених пунктах. Можна буде масштабувати вже на тилові регіони України в більшій мірі, бо все-таки збереженість інфраструктури і можливості щодо якихось новітніх проєктів тут, ну, не те, що можливості, вірогідно, і в Києві, мабуть, краще, а в плані захищеності, чим більше в тилу, тим більше захищені ці інвестиції. Тобто це просто інвестиційно більш доцільно, просто доцільно, раціонально. Я впевнений, що на це можна було б знайти і приватні інвестиції, і, можливо, якісь гранти залучити, і державні, і недержавні. Ну, питання тільки в тому, на що саме. І ще мрію
і теж є певний досвід, невеликий поки що, коли ми наших фахівців відправляємо у провідні реабілітаційні центри за кордоном, тут поблизу є і в Європі, і в будь-яку точку світу насправді. А ще мені хотілося б сюди навпаки запрошувати фахівців, щоб вони зі своїм досвідом змогли нам тут допомогти створити власні центри і налагодити менеджмент якісний, хоча б в медичній галузі, ну, на якій я більш-менш знаюся. І тоді, коли ці умовні ментори поїдуть вже собі назад за кордон, то є вірогідність, що тут залишаться їхні учні, які зможуть продовжити good clinical practice, тобто належну клінічну практику. І, ну, таким чином сукупно десь наші фахівці, десь іноземні, наші навчені за кордоном, наші навчені тут. Плюс я впевнений, що ми настільки вигадливі і изобретательні російською, це, ну, так і є, хай буде, вигадливі, що ми допрацюємо ще, адаптуємо до наших умов і зробимо те, що не гірше, а навіть краще, ніж за кордоном, ще й ділитимемося потім нашим досвідом по всьому світу. Як зараз у нас, до нас приглядаються і в мілітарі сфері, мілтек особливо. От я хочу, щоб врешті і в медицині, в хелстек теж до нас придивлялися, і ми могли ці технології, розроблені нами, вже далі і ними ділитися, зокрема на комерційних умовах, тобто продавати, заробляючи в валюті для держави, для себе. Тобто, ще раз повертаючись назад, проблема така, що програма державних гарантій в 200 разів більше покриває видатки на ампутацію, ніж на збереження кінцівок пошкоджених. Другий аспект – є проблема в інфраструктурі, і я вбачаю можливість зарадити цьому шляхом створення, я думаю, все-таки кількох пілотних проєктів, бо моїх особистих старань, ну, просто не вистачить. У нас такі потреби шалені, настільки багато людей з бійців і цивільних, кому треба допомогти, що, ну, я збиратимуся роками, а люди не можуть чекати. От. І це треба робити, на мій погляд, в кількох містах одночасно, в кількох населених пунктах, кілька пілотних проєктів і набивати гулі, оперативно ділитися надбаннями і помилками. І десь за, я так думаю, дивіться, одна реабілітація в середньому триває близько 2-3 місяців, візьмемо 3 місяці. Менше 3 місяців, ну, це виключення, це, скоріш за все, якісь легкі поранення, бо насправді тут треба і психіку людині підкрутити, а ригідність, чи навпаки пластичність нервової системи, вона ж різна у людей. І когось воно заходить за тиждень вже і зміни існує, а когось і за 3 місяці, не знаю, за півроку. Тому в середньому я прозраховував на тривалість таких пілотних проєктів 3 місяці, робив би їх паралельно в кількох містах, можливо, навіть одного регіону, і в тісній кооперації, щоб як тільки хтось щось з цих пілотних проєктів вигадав нове, застосував, одразу поділився, ага, інші взяли до уваги. Якщо це помилковий шлях, сказали, ага, цим шляхом поки що не йдемо. І навпаки, якісь надбання класні, поділилися, застосували. Ну, фінанси на це, на мій погляд, потрібні не такі вже й великі, бо насправді я дуже багатьох знаю власників, топових керівників медичних закладів. Ну, я більше з приватниками дружу, але й комунальних закладів також, які згодні на подібні експерименти, і у них є ресурси. У когось, ну, от я навіть робив, якщо ви дивилися, добрий день. Якщо ви дивилися, я просто в ефірі, вибачте. Якщо ви дивилися в описі медичного кластера, я прописав навіть, що у приватних закладах в середньому, звісно, що в різних по-різному, є не те, щоб надлишок, але достатня кількість приміщень, обладнання, на приміті, як мінімум, класні фахівці, принаймні,
вони відомі і за необхідності їх можна залучати. І в принципі, здебільшого ніхто б не відмовився від додаткових клієнтів. Причому, якщо йдеться про бійців, то переважна більшість відомих мені власників готові йти на поступки, на, не знаю, роботу в нуль або там, з невеликою націнкою, просто щоб компенсувати свої видатки. Тобто це вже буде не комерційна ціна реабілітації та інших заходів, а все-таки якась більш щадна. Існує безліч приватних донорів, організацій донорів за кордоном, та й у нас в Україні, які, я думаю, на пілотні проєкти, тобто на умовні там, 10 пілотних проєктів, давайте не 10, давайте 3 пілотних проєкти по 50 бійців з бюджетом на одну реабілітацію, ну, у нас виходить приблизно 1-2 тисячі доларів на місяць, плюс-мінус. Комусь достатньо і 100 доларів на 3 місяці, а комусь не вистачить і 100 тисяч доларів. Ну, реально так, от, щоб це було посильно і, можливо, не брати поки що дуже тяжкі випадки, а таку селекцію провести з тих бійців, щоб набрати таких бійців, де пошкодження істотні настільки, щоб все-таки ставити питання про ампутацію. І все ж таки граничні, що є шанс за рішенням лікарсько-консультативної комісії, що все-таки є якийсь шанс від 30 і більше відсотків зберегти кінцівку. Все-таки спробувати зберегти. Вітаю. Ось така історія. Тобто, якщо все піде за планом, сьогодні об 11 ми зустрічаємося і десь, ну, я не знаю, до чого ми дійдемо зараз у розмові. Це попередні такі кулуарні перемовини. Ну, мені здається, у нас є всі шанси до середини жовтня вже випрацювати якесь бачення попереднє, запропонувати в кулуарних знову таки його стейкхолдерам, розіслати просто власникам, керівникам підприємств тощо. Можливо, навіть вже встигнути отримати попередню відповідь, критику тощо. Я взагалі всі ці документи роблю в Google Docs, даю доступ відкритий в режимі коментарів. Тобто будь-хто, зокрема ви, можете зайти, прокоментувати, зробити якісь зауваження, дати посилання. Просто це буде не внесення, тобто не в режимі редагування прямо в текст, а це буде як коментар висіти, доки ті люди, які мають право редагування, не внесуть в основний текст. От я запрошую до обговорення спільноту. Повторюю для тих, хто пізніше доєднався, йдеться про реабілітацію бійців з пошкодженими кінцівками, щодо яких стоїть питання, чи ампутація, чи намагання хоча б зберегти кінцівку. Все, щасти вам. Бувайте.